цього залу почався великий український тур на підтримку альбому «Вільні люди». Тут був перший концерт 15 січня. Ми встигли відіграти близько 20 концертів. 23 лютого ми зіграли Хмельницький і почалась велика війна. Це все це треба відбудувати, тому що культура покликана об'єднувати людей і об'єднувати нації. І оцей будинок культури в Ірпені дуже всім потрібен. Найбільша цінність воля, найбільша цінність воля.